Кримських солдатів підтримали військові творчі колективи Києва. Ансамбль пісні і танцю, оркестр Збройних сил та почесна варта записали для колег на півострові відеозвернення. Впевнені, їхнє послання обов'язково підніме бойовий дух вояків. Вони збираються під аркою Дружби народів, монументом, який колись звели на честь єднання України та Росії. Підтримати військових приходять також сили самоорганізовані – оборона Майдану та правий сектор. Ну, ми бачимо, як наші військові в оточенні, перебуваючи, все ж таки тримають бойовий дух і навіть без зброї з гімном України йдуть на озброєних росіян. То ми розуміємо, наскільки їм важко. Розуміємо, що треба мати витримку, чекати, не робити, не ввестися на ці провокації, які робить Росія. Ми всі живемо в одній країні, і це ось такий собі акт об'єднання, так, заради спільної України. У артистів не було часу для підготовки. Танець розучують прямо на сцені. Свою ідею вони втілили у життя усього за одну добу. Давайте за другим разом припев, коли йде. У своїй пісні згадують про Небесну Сотню, а також кажуть, що Україна єдина і брати не повинні ворогувати. Саме тому виконують композицію двома мовами – українською та російською. Пісня завжди була зброєю. І в цей час вона агітує і згадує ті події, які відбулися на Майдані. І вона прославляє героїв, Небесну Сотню і веде нас до кращого майбутнього. Артисти майже не зібрали глядачів у середмісті столиці, та вони й не чекали на публіку, бо вона нині в Криму. Пісню записали на відео та виклали до інтернету, щоб і солдати, і прості кримчани пам'ятали, вони частина великої держави. В часи, коли тяжко від того, що наші військові зараз від нас десь біля тисячі кілометрів, і ми не тільки не можемо, ми зобов'язані підтримати тих вояків, які зараз в Криму. І це не ідеологічна зброя, це зброя душі. Ольга Сас, Андрій Кузнєцов, новини телеканал «Інтер».